На засіданні виконкому більшістю голосів члени виконавчого комітету затвердили проєкт рішення про початок опалювального сезону у Смілі. Рішення про початок опалювального сезону у 2020-2021 роках в місті Сміла. З 26 жовтня, щоб теплопостачальні організації міста розпочали опалювальний сезон. З 26-го. Якщо середньодобова температура менше 8 градусів на протязі 3 днів. Та те, що члени виконкому визначили дату початку опалювального сезону, ще не означає, що він розпочнеться. На цьому наголосив начальник управління ЖКГ Віктор Федоренко. У нас є одне серйозне питання, яке несе розногласія. Я знаю, що серйозні розногласія по оплаті все-таки розбалансу. Сьогодні була розмова, я знаю, між міським головою і очільником ОДА Сергієм Івановичем. І по поводу оплати, дійсно було підтвердження, що нас ще до кінця не заплачено, по-моєму, десь около 2 мільйонів 70, так? 2,68. Це вересень і жовтий місяць. І так була поставлена задача, якби в оперативному, що розбаланс велика заборгованість. Ну, первоначально губернатор попросив поставити все-таки НАК «Нафтогаз». Тоді, як ми оплатимо ці кошти, то проблем. Якби, ну, я теж зараз вискажу, як і другі. Скільки разів нам кажуть, це останній раз. Ну, те, що маємо, те маємо. Є заборгованість, за яку треба платити. І від нас залежить. Найдемо ми ці кошти, проголосуємо, запуститься місто чи не запуститься. Я розумію, що некоторим всі розуміють, що це якби ну, каденція закінчується, як і члена виконкому, так і депутатська, все стає, можна розслабитися, можна не ходити, не голосувати. Ну, все-таки свій обов'язок ми повинні, я рахую, віддати до кінця нашій громаді міста і запуститися своєчасно в опалювальний сезон. Це питання вже не перший раз викликає розбіжність думок серед членів виконкому. Я зайшов на сайт публічному просторі, на сайт НАК «Нафтогазу». І подивився, яка ж дійсна заборгованість цього проєкту. Тут є розпечатка, про мене тільки що зайшов і зняв. І читаємо ми. Черкаська область, Сміла комунтеплоенерго, заборгованість загальна 113 869 гривень, то есть 113 мільйонів. Так, за 2020 рік. У нас переплата на 561 тисячу і динаміка, як воно тут написано, динаміка сумарної заборгованості за тиждень, плюс у нас теж 977 гривень. Я хочу зрозуміти, хай вложать акти звірки з НАК «Нафтогазом». Взяли борги на оця 6 мільйонів, откуда тут 113 мільйонів. Тут треба розбиратися. Платимо. Тут що де? Чим більше платимо, тим більше буде. Ну так я вам показую. Або хай спростовують ці дані, скажуть, я ж не з голови їх взяв. У нас зараз є договір, от сьогодні вже привезли договір, який підписаний на газопостачання, а номінації вони нам не дають. І викручують руки, кажуть, заплатіть нам 1 мільйон 30, 268. Слово викручують руку. А нам треба акти звірки. Листи НАК «Нафтогаза». Тут конкретно, що ми, а тут виходить, кожен раз приходимо, надо, завтра опять а надо. А тут, виходить, дивися, було ось 6 мільйонів, стало 113. Ми самі хотіли і почали складати фабрики. Ну, фактично, підприємство залишилося заплатити там, ну, не підприємство, а міській раді, як на те пішло. Із тих 88 мільйонів, там 64 мільйони. Це залишок, який є. Але коли склали буяна 51 мільйон, 64 цих і 800 тисяч по суду, які повинні були відшкодувати, складається сума 113 мільйонів. Ну ми і самі не розуміємо, як вони так можуть рахувати. У нас така заборгованість. Показуйте нам документи. От листи. Олексій Петрович, наша заборгованість, у нас перед НАК «Нафтогазом» заборгованості немає. Ну так, звідки? Ви розумієте чи ні? Це борги не комунального підприємства. А кого? Ну ви ж розумієте. Так почитайте договори. Так, ну наше ми це кажемо. Це а бюджет гарантує вам. Інше питання. О, так і це вже друге це питання, то й кажіть за це питання. Борги, борги підприємства. Да. А в нас борги перед буяном. 51 мільйон розбаланса, той, який є реальний. Керівництво КП «Сміла теплокомуненерго» наполягає, що гроші виділити і проплатити в НАК «Нафтогаз» потрібно зараз, щоб розпочався опалювальний сезон. Дві неділі назад ми ще були на площадці НАК «Нафтогазу України» як споживачі газу, які мають право на номінації. На сьогоднішній день нас зняли з цієї площадки і требують, щоб знову таки заплатили 1 мільйон 34 по точному платежу за вересень місяць. Але ж жовтень вже закінчиться, тому просили 2,68. Подивіться, передбачте, щоб ті кошти були, тому що, ну, ясно, що зараз буде зміна влади.
Поки сесія збереться, поки проголосує, поки виділять ці кошти, це ще місяць пройде. Чергові ніякі аргументи та доводи не переконали членів виконкому приступити до розгляду питання про виділення коштів КП «Сміла теплокомуненерго» для погашення заборгованості. Вирішили це розглядати на наступному засіданні. А чи відбудеться воно, нікому не відомо.